Рік тому у парку Шевченка розпочали розкопки, тоді ще ніхто не міг подумати, що під ним захована історія нашого міста. Спочатку там археологи розкопали підземні тунелі, зараз запевняють, там точно заховані важливі пам'ятки Рівного. Наш об'єкт по характеру заповнювача, по характеру цегли відповідає повністю періодиці перших кам'яних будівель і споруд Києва. Ми говоримо про золоті ворота, про, наприклад, такий об'єкт, як Десятинна церква, ми говоримо про Дорогобуж, це таке саме датування має, і ми говоримо, наприклад, про церкву Святого Іова в Луцьку. Тобто періодика – це 10-12 століття. Зацікавилися рівненськими розкопками фахівці ледь не з усієї України. Місцеві археологи навіть отримали грантове фінансування Європейської комісії для своєї роботи. Реалізувати рівненський археологічний проект планують в 5 стадій, а місце розкопок отримало статус об'єкта культурної спадщини. Для Рівного це революційно. Чому? Тому що усталеною теорією походження міста Рівного і поширення територіальне міста Рівного було таке. Біля авангарду був дитинець, там будувалися всі замки, спочатку Маріїни Свицької, потім Любомирських, навколо того розросталося цей дитинець, геть до міста, в парку ніколи нічого не було, в принципі, як говорять, ну, така класична історія міста Рівного, і тут в парку щось дрівніше від палацу Любомирських, щось дрівніше від Маріїни Свицької. Після останніх результатів досліджень та експертиз науковці вже сумніваються, що історія міста насправді була такою, як завжди знали вони та рівняни. Фахівці після завершення розкопок планують презентувати нову історію Рівного. Кажуть, місто започаткували не Любомирські, як про це пишуть історичні підручники, Рівне будували ще раніше. Сьогоднішній момент, на мій погляд, історія міста має кардинально переписуватися. Кардинально переписуватись хоча б з тої точки зору, що ми думаємо, що от Любомирські такі великі благодійники тут місто розбудовували. Спочатку це місто хтось зруйнував, а потім, зробивши його селом, почали будувати палаци і в центральній частині на залишку великого міста щось робити. Це перший крок до того, щоб ми почали системно вивчати місто Рівне. Археологи, фахівці та небайдужі до історії міста рівняни перепрошують у місцевих. Кажуть, що розкопки у парку триватимуть щонайменше рік, а ось результат точно вразить усіх. Навіть згодом подорожувати тунелями міста зможуть усі охочі. А головне, дослідники запевняють, розкажуть рівнянам правдиву історію започаткування міста Рівного. Рівняни отримають задоволення, принаймні той, хто живе Рівним, той, хто любить Рівне, ви отримуєте дійсно потім від того продукту, який в кінцевому вигляді вже буде. Це будуть квест-кімнати, це будуть музичні співаючі фундаменти. Це буде дуже цікаво. Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій.